Ми швидко забили перший м'яч, забив Кабанов з передачі Швеця. От після цього практично гра перейшла на поле противника, і ми мали територіальну перевагу, мали декілька нагод забити м'ячі. От, і з одному з епізодів Кабанова просто завалили в штрафному, ми забили другий м'яч з 11-метрової. Другий тайм проходив більш такому, я б сказав, спокійному рості, хоча команда Кремені старалась відігратись. Ну, практично таких 100% шансів у них не було, тільки наприкінці матчу ігрок десь з 5 метрів головою пробив вище воріт. За вихід в 1/4 Кубка України з футболу Нива зіграє проти одного з лідерів першої ліги – команди «Севастополь». Зустріч відбудеться 31 жовтня на центральному стадіоні Тернополя. Жеребкування пройшло для нас, я би так сказав. З одної сторони, воно вроді би надає такий шанс для того, щоб поборотись і вийти в слідуючий круг. З другої сторони, ми трошки розчаровані тим, що нам не попалась команда прем'єр-ліги. Чому? Тому що ми все-таки надіялися, щоб в Тернополь приїхала команда прем'єр-ліги. Я думаю, що я надіюсь, і думаю, що прийде болівальник на Севастополь, підтримає свою рідну команду. Я їх запрошую 31 жовтня прийти і підтримати команду. Ну, а ми будемо грати так, як ми ще цього року не грали.